Лабатий. Блін, оце наджигавав. Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалці. І так, у мене тут погода просто шикарна. Зараз покажу. Як на морі волни. Ох, яка красота! Вітер дує так, що хай Бог милує. В общем, приїхав я на рибалку. Зараз спрятаюсь куди-то за кусти. Оп, присяду отак от. Коротше, приїхав я на рибалку половить судака на один ставочок. Ставочок досить великий. Ось, буду пробувати щось упіймати на джиг з берега. Хоча тут, я думаю, можна було б і поплавати, а там хто його зна. І так, в арсеналі в мене, як обично, Азура Сафіна, тьфу, Азура Савада XP. Зріст у неї 2,99, тест 8,28, катушечка Fortran. Показувати, думаю, смисла особого немає, бо в мене там все на вітру лежить. Будемо, коротше, друзі, пробувати джигувати, що-то упіймати. І так, часу у нас не дуже багато, тому, друзі, поїхали. Гайлала! Так. Перший мій судак сьогодні. Досить таки непогано. От. Ударив. Такий дзвонкий звук був. Пум! Ну, перший є, друзі. Ну, він маленький, відпустимо його. Хай біжить. От, будемо шукати більше крупнішого судака. У нас час є, 9 годин ранку. Тому є як пошукати його. Поїхали. От. Тут, от, дивіться, отакі карчашки, от, знаходяться. Оце і тут, я предполагаю, що можна трошки постібати невеличку рибку. От, для розогріву. Класична проводка зараз у мене. Два оборота, пауза. О, поки що працює воно. А там будемо далі дивитись, що до чого. Так, єсть. Ну, це більш за все, що окушок. Ну, от він, красавчик отакий, ковтнув мого малька. І, до речі, дивіться, це вже второй я мальок поставив. Це перед цим в мене білий мальок стояв, а зараз черніка. Там мені в коментарях писали по поводу того, що це не черніка, а дещо інший колір. Так дивіться, це колір черніка, просто в невеличкій концентрації фарба, для того, щоб вкидати туди блістку крупну, і вона грала, дзеркалила. Тому, друзі, це черніка, але в слабій концентрації. Є у мене черніка в більш великій концентрації, я вам зараз покажу. Зараз, як бачите, кукан у мене ще не розкритий, рибу не впіймав. От, дивіться, ось у мене черніка, але в більш, як би сказати, концентрації. Тобто видно, що це темніше, це світліше, але це то і то, то черніка. Тому, друзі, поїхали далі гепати нашу рибку. Ну, все ж таки ми приїхали за судаком, а не окунем. Окунь нам не потрібен. І, до речі, у нас, як завжди, ми он з Вовкою як приїжджаємо, у нас то дощ, то вітер, то сніг. Ну, нічого. Зараз будемо пробувати ловити. Є, садив кого-то. Ну, щось невеличке. Я вам скажу. Таке, грам на 100. Може окушок, а може й судачок, хто його знає. Зараз подивимось. Воно ще й вітер, незрозуміло. А ну покажись, хто? Судачок. От так і відпав. От такий судачок був. Ну, це вже хороший признак. Тобто ми вже розуміємо, що він там є. Так, друзі, є, всадив судака. Хорошого відносно. Стояла в мене німбл. Ти не хоче йти?
Диди. Пішов. Ага. Та я за оці кусти переживаю. Вон, бачиш, в мене по кустику йде. От так от сходу всадив. А ну покажись. Я так і не побачив досі. А, та за брюхо впіймав. Та, а я та подумав. Йолки-палки. Ух. Опа. А мені то показалось. Йоханий бабай. А він он дивиться за кришкою зябри. Бахнув. О, ну, таке мале собі. От. Можна було б, звісно, і солідніше, але ж все ж таки судак. Фух. Ну нічого. Зараз все буде. Так. Всадив я нарешті за довгий-довгий час рибьошку. Окунь. Хороший окунець, дивіться. На білу платвічку взяв. Спокусився. Він мене тут дубасив уже не один раз. Ну, нарешті я його задубасив. От така платвічка. От такий окунець. Ну, я вважаю, це досить таки непоганий окунець для ставка. От, гарна рибьошка. Зараз будемо далі шмаляти. В общем, вирішив я поставити фет 2 дюйма. І я вже без хвостика. Все ж таки, тут є така мілочовка. Я думаю, що вона поки що і не дає нам нічого упіймати. От, ну я думаю, що пізніше трохи діло буде. От, все ж таки, зараз можна так сказати, обід. Обід і риба досить таки не хорошо бере. О. А як трошки... Ну, трошки пізніше, я думаю, ближе до вечора, должно буде бути діло. Ну, а там, друзі, подивимося, що до чого далі буде. От, я вже багато різних рибинок попробував, но ізіка я ще не кидав. Можливо, ізік захоче що там. Поїхали. Ну, що ж я вам скажу, за цю одну проводочку в мене було примірно покльовок 5-6. Дивіться результат. Мій виползок залишився без хвоста. Як би це не печально було. Ну, покльовок, я вам скажу, дуже багато видно, що мілкого судака, мілкого окушка, крупний дуже ще зараз не гуляє. Ну, є сподівання на те, що він ввечері вилізе гуляти. Досить непогано поки що працює колір черніка. Білий. Та й в принципі і все. Це два основних кольори, на які я робив удар. Зараз попробую от такого вугрика поставити, невеличкого. Подивитися, що з цього вийде. От. А там хто його зна? Що йому ставить? Крупного судака немає. Лише один мілкий судачок. От. Власники водою не дозволяють забирати, бо його тут дуже-дуже багато. О. Тому, друзі, зараз ставлю вітер, до речі, такий дикий, що я ставлю, скільки у мене тут, 26 грам, щоб хоч якось прокидатися. Бо взагалі за вітру нічого не можна побачити. І всі покльовки, основну часть покльовок, та більшість навіть, просто ти зіваєш, бо ти фізично не можеш її відчути із-за сильної дуги вітру. Тому, як є, так і є. Можливо, і клював крупний судак, але як з таким вітром можна щось відчути? От, коли ти вже відчуваєш покльовку, а така дуга, ти не підсікнуть не можеш нічого. Ну що ж, будемо все рівно пробувати. Час у нас ще є до самого вечора.
Нарешті когось упіймав. Розловив я ще один сьогодні силікончик. Easy Shiner 2,8 дюйма. Довгий час у мене покльовок не було, але ось нарешті покльовка произошла. Притом майже на повному випуску. Я вже бачу, що це окушок. Ні, це судачок. Невеличкий судачок. Ковтнув. Ну, це, звісно, судак, ёлки-палки. Ті хоч були крупніші. Ну, вітер, я грибу, ставлю 26 грам для того, щоб хоч що-небудь відчути. Звісно, як кидаєш по вітру, летить в космос. Але я лучше б менше б кидав би, але хоча б відчував би покльовку. В принципі, що й треба було доказати. Ліса дуги відкусили хвостик, а я навіть і не відчув. От, ні удара, нічого взагалі. Тому зараз одягну якусь іншу рибку. Шартрезіка поки поставлю в інше місце. О. Тут у мене вже є оснащені рибки, ось таку я рибку одягну, подивимось, що вона нам заспіває. От така невеличка рибка, попробуємо. Ну що ж, поставив я ще ось сексіка 2,8 дюйма, чи 2,4 був. Ну, стало полтора дюйма. І цього відкусили. Коротше, гризуть собаки по-страшному. І окушок мелкий, і судачок мелкий. А крупний ніяк все не виходить. Оце в мене, до речі, останній ізік в шартрезі. Всі остальні вже з'їли. Ну, нічого, у мене ще в запасі там з собою є всякого разного цікавого в шартрезі кольорі. От, ну просто сам факт в тому, що перед цим скільки разів шартрез кидав, ніфіга, а ось почало. Зато темні кольори перестали. Перед цим темні работав і білий, а тепер перестало і все сугубо на шартрез. Ну вітер, звісно, ну тут нічого не скажеш. Вітер просто шикарний. От. Бувають такі моменти, що він трошки стихне, але не набагато. Ну, постійно вітер присутствує. Досить таки сильний. Якби хоча б в раза два менший був би, щоб хоча б вагу скинути з груза. Тому що, ну, дійсно, 26 грам махати цілий день, ой, це дуже важко, я вам скажу. Це не мікруху кидати, ну, ті 5-6 грам. О, 26 грам помахати, це ще, ого, задачка ще та. От, я знову тичок почувствував, але вже пізно. Дуга. Все велика дуга. Ну, будемо сподіватися, що ще судачка витягнемо якогось. Хочеться не то, що якогось, а крупного судака витягнути. Ну, подивимось. Є. Всадив ще одного. Ну, от. Начав судачок прокидуватись, мабуть. Ну, більш таке, як би сказати, починає їсти помалу. Може, дивись, скоро та почне і крупний судак їсти. Бо ця мелоч, чесно кажучи, напрягає. Але ж все ж таки приємна мелоч. Нічого не скажеш. Ну, от. Отлично. Лобатий? Блін, оце наджигавав. 80% лобатий. 5% що судак. 5% що судак? Да. Ну, іде медленно і уверенно. Я теж думаю, що це лобатий вже. Лобатий. Ти його бачиш? Ну, мужик, якщо зараз я його доведу, візьмеш удилище.
Нормального бату. Хороший довгий. А за хвоста, за що ще ще? За спину. Стандарт. Стандарт. Стандарт фюрер. Короче, он джиговал, джиговал и наджиговал. Ну как сказать, можно так сказать, ай-яй-яй, можно так сказать по-честному, все ж таки я джиговал и всадил Лобатова. Опа! Ну вот, дивіться, оба. На силикончик. Дивимо тут. Ай, як я оцих лобатих не люблю. Короче, лобатий у мене клюнув на силикончик шартрес. Та уйди ж ти, этот, веточка. Хочу ж людям показати. От. Оба. Клюнув він мене ось на такий шартрес. От такий лобатий. Це, до речі, у мене вже другий лобатий, який клюнув на силикончик. Тому, друзі, зараз його на кукан і отлично. О! О! Коротше, виходить, що? Тільки що витягнув Лобатова, і це вже второй раз, що я Лобатова витягую на силикончик. От, ну, по факту, да, багрю його. От, ну, хто ж його, йому винуват, що він там ходить? Я ж тут ловлю судака. Ну, коротше, виходить, що приходиться відходить оттуда, бо як толстолоб заходить, ну це треш просто, неможливо ні поджигувати, нічого. Тому змінив я трошки точку, покидаю трохи тут, якщо результата не буде, то вернуся знову назад туди. Сподіваюсь, що до того часу лобатий пройде мою точечку. От, а так зараз будемо пробувати тут судака упіймати. О. Ну що ж, друзі, будемо закінчити свою сесію. Сонечко вже сідає. От, що ми маємо з вами по результату? Ставок досить огромний. Ми не змогли його за цілий день обійти. Тому ми по факту пройшли тільки от цю сторону до того бугорка і на цьому все у нас закінчилося. А так ставок, звісно, шикарний. Є покльовки окуня, покльовки судака, лобатий навіть попадався. Ну хай, ладно, багрим, ну то таке. Значить, по поводу силикона. Силикон відпрацював мальок в білому кольорі, так і в черніки, плюс шартрес відпрацював, рачок там щось був в этот. Ну, силикон весь відпрацював, в принципі, то, що планували, то і відпрацював. Тому, друзі, кому потрібен силикон, можна зайти по посилці, перейти в Facebook, або куди там іще можна перейти, я не пам'ятаю, і замовляти силикон. Ну що ж, з вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!